Свобода. В незалежній країні для кожного з нас відкриваються нові горизонти у освіті, у науці. Для мене незалежність – це насамперед можливість і, що головніше, спроможність самостійно приймати рішення і самостійно нести за них відповідальність. Я можу обирати, якою мовою будуть розмовляти мої діти. Особисто для мене незалежність – це свобода жити так, як хочеш, робити свою країну тільки краще. Ми маємо пишати, що живемо в такій країні, в якій можемо вільно працювати. Незалежність – це незалежна держава та незалежні люди. Де немає внутрішньої напруги, де немає війни. Можна проявити свою індивідуальність. Я думаю, що кожен українець повинен допомагати один одному і від цього становитися трошечки щасливішим.